У мене не було потреби знаходити спільну мову з Юрієм Бойком. Яка в мене може бути спільна мова з троянським конем, який ще ледь не щотижня мотається до Москви разом із Льовочкіним? Останній раз вони були минулого тижня в Москві, де у ФСБ і в Кремлі отримують інструкції, як розвалювати Україну зсередини, про яка може бути спільна мова. І напад був вчинений після того, коли я звернувся з вимогою до влади притягнути їх до відповідальності. Але, на жаль, президент Порошенко з ними змовився. Для нього Льовочкіни, Бойки, Фірташі ближчі, і вони разом спільно щось там вирішують. Тому я вважаю, що те, що сьогодні влада покриває цих корупціонерів, то в першу чергу це відповідальність влади. І коли банда Януковича, це взагалі нонсенс, уявіть собі, Льовочкін, це як Борман у Гітлера, глава канцелярії. Клюєв, який місяць був главою адміністрації президента, той в бігах. Льовочкін, який 4 роки керував адміністрацією і причетний до розгону Майдану, той сидить в парламенті разом з Бойком, який украв мінімум півмільярда доларів на вишках, перекривається статусом народного депутата. Там є ще один такий Шуфрич, діятель, який нещодавно на російському телебаченні заявив, що військові дії в Авдіївці – це винна українська сторона. І ніхто на це не реагує. Ні президент мовчить, як в рот води набрав, ні Генеральна прокуратура, ні Служба безпеки України. Покажіть мені будь-яку іншу країну, де дозволена п'ята колона. А в нас їх аж дві п'яті колони. Це троянські коні Опоблок і московська зозуля Тимошенко. Як можна в умовах війни допускати речі? Учора голосуємо звернення до країн світу щодо засудження російської агресії, відновлення бойових дій на Донбасі, в районі Авдіївці. Опоблок не дає жодного голосу. І ми це нормально сприймаємо. І суспільство на це не реагує. Да це колабораціоністи. Їх би давно десь за ноги підвісили в будь-якій воюючій країні. Ну, а навіть після тієї сутички ви ж все одно на погоджувальній поруч з Бойком сидите. Я, коли з ним сижу, я відчуваю себе дуже некомфортно. Від нього тхне Москвою.